Які повноваження мають бути у районних рад та райдержадміністрації? Та чи є прогалини у бюджеті 2019? Про це сьогодні дискутуємо у депутатській приймальні в студії депутат Київської міської ради Юрій Сиротюк. Пане Юрію, рада вас вітати. Давайте нагадаємо одразу киянам, якщо хтось захоче поставити особисто вам запитання, де знаходиться ваша депутатська приймальня. Вітаю, товариство. Христос народився, святим Богоявленням, який є завтра. Завтра ми будемо вітатися, Христос хрещається. Відповідати в річці Дніпро. Моя приймальня знаходиться на вулиці Випській, 16. Прийом здійснюється двічі на тиждень, у вівторок і у середу. У вівторок зранку з 10 години до обіду, в середу з обіду з 14 години до вечора. Двері нашої приймальні відкриті для всіх. Дуже дякую вам. Моє вітання. Ми розпочинаємо. Як завжди, розпочинаю прямий ефір з того, що нагадую вам наш незмінний номер телефону 223-09-71 і вже запрошую долучатися обов'язково до нашої прямоефірної дискусії. Отже, пан Юрій Сиротюк сьогодні є гостем депутатської приймальні. Хочу нагадати всім, що він є головою депутатської фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тож, будь ласка, ви можете вже телефонувати, вже ставити будь-які питання, які стосуються життя в столиці. Обов'язково чекаємо на ваші дзвінки. Також нагадаю, що адресу депутатської приймальні ви можете бачити впродовж всього ефіру на ваших екранах, а також номер телефону депутатської приймальні пана Юрія Сиротюка. Також можете бачити і одразу залишати там свої звернення. Ну і, звичайно, нагадаю, що спілкуватись нам з вами допомагає перекладач жестової мови Ігор Шавро. Отже, пане Юрію, розпочали ви одразу, до речі, зі свята, яке завтра чекає на... Богоявлення сьогодні вже, вечір на Богоявлення. Так, так, так. Розкажіть, чи готує ваша фракція, депутати, можливо, вашої фракції, заходи для киян по місту? Ваш колега пан Бохняк розповів про те, що вони так само будуть на Ударницькому районі. Свобода традиційно. Так, так, розкажіть. Є тою політичною силою, яка сповідує національні традиції, в тому числі релігійні. Ми беремо участь як миряни, як християни в заходах національно-патріотичних, але ми в міру можливості і намагаємося приєднатися, особливо в таких великих дійствах публічних, як Водохреща. Тому, наприклад, в Ударницькому районі традиційно в парку партизанської слави організовуємо купання, гарячий чай, щоб люди могли переодягнутися. Фракція намагається вести здоровий спосіб життя. Минулого року ми навіть після сесії поїхали, пірнули в Дніпро. Ось, тому, але з іншого боку, це таке родинне свято, тому дуже важливо, традиції живуть до тих пір, поки їх продовжують. Тому сьогодні третя свята вечеря, сьогодні голодна куття, сьогодні, хто може, варто помолитися за здоров'я своїх родин. Кажуть, що вода свячена сьогодні ще більше має чудодійну силу, ніж воду, яку завтра будуть освячувати в річці Дніпро. Завтра водохреща Господнє. Оці свята тисячолітні, вони показують, що попри ту суєту мирську є якісь речі вічні, є коріння, до якого треба триматися. І тут в міру можливості все, що стосується підтримки національних традицій і релігійних традицій, ми підтримуємо. Зараз тим паче, що в країні Україна отримала Томос. Ми повернули канонічну територію українського православ'я. Хотілося, щоб ми не тільки говорили про Томос, а щоб політики мають, бо це релігійна річ, а політики мають, якщо ми вже говоримо про Томос, то дотримуватися 10 божих заповідей, серед яких є і заповідь «Не вкради». І тому для нас найкращим внеском в повернення України в канонічне лоно християнських церков, де ми завжди були, тільки окупація перервала цей шлях, це є просто виконання божих заповідей. Тому я після цієї програми піду в церкву з родиною, з сім'єю, на Аскольдову могилу, візьмемо участь в вечірньому богослужінні. А завтра, ну, розумієте, релігійні свята – це спілкування з Богом. Так, от, пане Юрію, тут треба не... дуже це хочу не піар. Вам поставити питання з приводу цієї теми, до речі, сім'ї також прямо зараз. Однак хочу спочатку ще раз запросити глядачів. Прошу, 223-09-71, будь ласка, шановні кияни, ті, хто прямо зараз долучається до нашого прямого ефіру, я запрошую вас телефонувати нам саме за цим номером телефону і вже ставити будь-які запитання, які турбують вас з приводу повсякденного життя,
життя в столиці. Будь ласка, у вас сьогодні є можливість поспілкуватися з паном Юрієм Сиротюком і висловити свою точку зору або поставити будь-які питання, які вас цікавить. Тож долучайтеся. Отже, пане Юрію, вся ваша фракція стала суб'єктами подання одного проекту рішення про звернення Київської міської ради до президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради України та РНБО щодо захисту інституцій сім'ї в Україні. Я ставила подібне питання також вашому колезі по фракції пану Бохняку. Він, звичайно, в загальних рисах нам розповів про те, яку саме ідею несе цей проект рішення. Однак про конкретику якусь ми так і не почули. Поясніть, мене зацікавив цей проект рішення, тому що там всі депутати стали суб'єктами подання. В чому взагалі конкретно суть цього документу? Тому що виглядає досить розпливчато. Прошу. Дивіться, ну, насправді це загальнонаціональна ініціатива «Свободи». Такі проекти рішення подібні ухвалюються, проводяться в всіх місцевих радах, там, де є фракція «Свободи». Ми, звичайно, що кияни, я думаю, більше цікавлять господарські питання і якби соціальні питання. Якщо говорити про це питання, то час, в який ми живемо, він називається постмодерном. Подолання модерну. Модерн, час, який був до цього, це час, коли базовими інституціями була сім'я, держава, якісь традиції. На цьому трималася світова історія тисячоліття. Зараз є частина політичних еліт, таких модних течій, які кажуть, що світ пережив час, коли має бути держава, коли має бути сім'я, коли мають зберігатися традиції. І в світі йде такий активний наступ на ці інституції. Угу. Державу замінюють транснаціональні корпорації, великі олігархічні групування, які не мають ні роду, ні племені, які можуть жити в одному куточку світу, заробляти в іншому куточку світу, умовно кажучи, жити в Каліфорнії, складати там комп'ютери в Китаї, заробляти, відпочивати, гроші тримати там в швейцарських, в тихих гаванях, де є офшорні зони. Те саме відбувається з інститутом сім'ї, коли сьогодні нас навіть нав'язується дуже агресивно, що сім'я – це така ретроградна функція, що шлюб, ми якщо говорили про християнські цінності, що шлюб чоловіка і жінки – це вже не важливо, що кожна людина має право самореалізуватися. І ми, в принципі, не суперечимо. Кожна людина, на відміну від іншої істоти, має право свободи вибору. А в чому? Добре, ви звертаєтеся до президента, Кабміну, Верховної Ради та сьогодні, РНБО? Сьогодні, на нашу думку, є дуже така, якби, нездорова тенденція зганятися за новою модою проти заперечення традиційних цінностей, в тому числі інституту сім'ї. Угу. Тобто є спроба в підручниках написати, що заборонено, так як в Сполучених Штатах, заборонено казати «тато-мама», а має бути «батько-один», «батько-два». Дітям з дитинства нав'язується, що хлопчик, не обов'язково фізіологічний хлопчик, має бути хлопчиком, а він може міняти статі. Там їх є, ну, є там 37. Я в цьому не розбираюся, тому що я якби людина, яка більше розуміється в національних традиціях, а не в цих модних течіях. І суть звернення дуже проста. Україна – традиційна держава з глибокими національними і християнськими традиціями. Угу. І після проголошення Томосу дуже неправильно йде, є агресивний наступ на інститути сім'ї. Дуже неправильно втручання, знищення українських традицій. Тому що за тисячоліття ми вибудували дуже хорошу систему відносин в українських сім'ях, угу, систему відносин виховання. У нас ніколи не було проблем, те, що називається тепер гендерні проблеми. Ну, наприклад, правителька України Ольга була правителькою тоді, коли в світі ніхто не міг поговорити, що жінка може керувати державою. Так, так. А, наприклад, Анна Ярославівна, донька Ярослава Мудрого, коли поїхала у Францію, стала дружиною французького короля, вона єдина була освічена, вміла читати, і після смерті свого чоловіка очолювала країну європейську, що було взагалі дико, навіть католицька церква тоді не могла сприйняти, проти неї виступала. Тобто зараз йде таке, як дитина бавиться, такі дитячі, змагання, дитячі ігри, постмодерн намагається перекреслити все, що було до цього. Ми ж, як українські націоналісти, вважаємо, що чим глибше коріння, тим сильніше дерево. Тому, наприклад, ми постійно, це в нашій програмі 28 років, тому ми, наприклад, вважаємо, що людина має право мати власну сексуальну орієнтацію. Це її право. Але нав'язувати комусь будь-щось неправильно. Неправильно в законодавчі акти вписувати, що, там, умовно кажучи,
людина однієї орієнтації має одні права, а людина іншої орієнтації має набагато інших прав. Там, у нас, наприклад, зараз, щоб тебе не звільнили з роботи, тобі легше назвати себе людиною нетрадиційної сексуальної орієнтації, тоді тебе не звільнять, бо законодавство тебе захищає додатково. І, в принципі, я ще раз зазначу, це така філософська проблема, але в країні, яка століттями була окупована, яка хоче відновитися, ми вважаємо, що ці цінності традиційні, які українське суспільство народило, їх треба відновити і зміцнювати, і треба припинити цей бездумний наступ на інститут сім'ї. Ми бачимо там, кажу, вже підручники ми бачили. От неправильно там, коли зображують сім'я, там, тато, мама, хлопчик, дівчинка. Тобто треба показувати сім'ю, де, умовно кажучи, тато, мама – це два хлопчика, або тато, мама – це дві дівчинки. Так, зрозуміло це питання. Це є свобода вибору, але ми проти будь-якого нав'язування. Тим паче ми вважаємо дуже цинічним і аморальним, коли президент з одного боку фотографується з іконою і з Томосом, а з другого боку нахабно закони це всуває. Ну, слухайте, людство пережило декілька етапів різних хвороб. Людство хворіло на Європа хворіла на авторитаризм. Україна, Совєтський Союз хворів на воюючий атеїзм. Коли людина не могла вибрати собі, бути їй віруючою, вірити, що вона хоче. Церкви руйнувалися. Зараз ми вважаємо, що суть проекту нашого рішення полягає дуже в простому. Що ті традиційні інститути сім'ї, шлюби, які були в Україні традиційно, їх треба зберегти і закріпити законодавчо. В Конституції діючій в Україні написано, що шлюб – це союз між чоловіком і жінкою. Зараз є десятки грантів, в яких намагаються написати, що шлюб – це не… Ну, шлюб – це щось інше. Але насправді, ну, результатом шлюбу є що? Народження дітей. Тому що ми можемо бавитися в будь-що. Але якщо ми будемо бавитися в ті речі, що шлюб – це егоїзм чоловіка і жінки, виключно там фізіологічне, забезпечення фізіологічних потреб, якщо сім'я не народжуватиме дітей, то через покоління ми втратимо людство. Пане Юрію, цей проект рішення якісь заборони передбачає? Щось заборонити для того, щоб зберегти інституцію сім'ї в Україні? Проект рішення не передбачає заборон. Це наші опоненти вважають, що, наприклад, коли вони проводять якийсь свій марш, то ми не можемо проводити своєї події. Якщо вони агресивно виступають проти інституту сім'ї, що ми не маємо права захищати інститут сім'ї. Так, як, наприклад, було з гей-парадом, коли закрили цілий квартал в центрі міста, і люди, священники, вірянники, які прийшли сказати, що їхня позиція інша, їх просто била поліція, бо виявляється, це, ну, ми живемо в новому такому неототалітаризмі, що є тільки одна думка, іншої не може бути. Я є націоналіст, я цього не приховую, але я поважаю право людини мислити по-своєму. І я дуже би не хотів, щоб мені, моїй родині, моїй сім'ї, моїй церкві щось нав'язували. Тому що зараз іде наступ на інститут сім'ї, а потім піде наступ на інститут релігії церкви. Так як Франція, наприклад, християнам забороняється в школу ходити з хрестиком. Я от ходжу з хрестиком. Я не хочу дожити до того часу, коли мені хтось заборонить перехреститися, або піти з хрестиком. Я пам'ятаю дитинство, коли я не міг піти посвятити Пасху, і ми мусили ховатися за церквою і поїсти цю Пасху. Я пам'ятаю дитинство, коли за Коляду мене переслідували. Зараз ми повертаємося в той самий такий кричущий наступ, тому наш проєкт рішення полягає в тому, щоб зберегти і захистити, не посягаючи на права будь-кого іншого. Просто ми вважаємо, що руйнувати традиційні інститути сім'ї, держави і традиції, на яких це трималося, це є немудро, і більшість країн світу від цього відмовляються. Почули, пане Юрію, у нас є дзвінок, давайте послухаємо його, можливо, по цій темі. Добрий день, ви в ефірі. Доброго дня. Добрий день. Пане Юрію, я до вас звертаюся як до члена комісії по боротьбі там з злочинністю і запобіганню корупції. Я знаю, що пам'ятаєте питання, проект о детальних планах, де була підроблена справа, виправлена дата, що ваша комісія нібито звернулася в правоохоронні органи. Мені дуже хотілося знати, яка ситуація на даний момент, чи доведе ваша комісія дану справу до кінця, чи буде все-таки відкрите впровадження і будуть названі прізвища людей, які це зробили. Шановна пані, назвіть, будь ласка, саме про який проєкт. Так, треба би вам дослухати і почути, який саме детальний план території мався на увазі. Дякую, шановна пані. Я буду шляхом умовиводів приходити до того. У нас було декілька. Всі детальні плани території, які ухваляються в Києві, є незаконними з точки зору форми і змісту. Незаконні, тому що вони не відповідають генеральному плану розвитку міста. Це щодо змісту, щодо форми. Вони ухвалюються згідно супереч рішенням
відповідних державних інститутів, Мінрегіонбуду і так далі, і так далі. Є листи Мінрегіонбуду. Я вважаю, що всі детальні плани Києва, які ухвалені останнім часом, всупереч існуючому генеральному плану розвитку міста 2020, є незаконними і будуть відмінені в суді. Але, і певний з них розглядається комісія ваша. Але ми розглядаємо майже всі. Угу. Більше того, на сесіях ми виступаємо, голосуємо проти, не голосували за жоден, крім будинку вбивці, де треба у людей терміново переселити. Це питання життя людей. І ми розуміємо, що життя людей на шальках цих терезів вище, ніж те, що формально ДТП, детальний план території незаконний. Але, крім того, я ще позиваюся в суди потім. Йдеться про детальний план оболоні, де вступило нове законодавство, яке передбачало екологічну експертизу. Угу. І чиновники схитрували, підробили підписи, за чутками, підробили підписи інших чиновників, щоб не проходити цієї процедури. І це вже доведено. Ми звернулися до правоохоронних органів. Угу. Наша комісія не є слідчим органом. Ми не відкриваємо кримінальних справ, не ведемо слідство, не виносимо вироків. Ми розглядаємо, як депутати місцевої ради, ймовірні порушення і звертаємося до відповідних інстанцій. З цього приводу ми вже звернулися до поліції, до прокуратури і до інших інстанцій щодо факту підробки цієї документації детального плану території. Йдеться про оболонь. Скажу, що це мегаскандальний детальний план території. Намагаються узаконити три нових ТРК, торгово-розважальних центрів. Не буде жодної школи дитсадка, буде ущільнення території. Оці всі забудови над метром між Мінською і Героїв Дніпра буде узаконено. Знищено колишній плавальний центр, акваріум, здається, він називався. За цим стоять найбільші забудовники міста Києва. І тут я хотів би, я слабку надію покладаю на правоохоронні органи, тому що правоохоронці нас закривають на таке очі. Я велику надію покладає на мешканців оболоні і на депутатів міської ради, коли ми спільними зусиллями не дозволимо цього робити. В кінці єдине хочу сказати. Угу. Будь-яке місто розвивається по плану. В 2020 році, наступного року, закінчує дію існуючий генеральний план розвитку міста, який писався на десятиліття. Це стратегія розвитку міста, це не будинки побудовані, це підземні комунікації, це скільки буде мешканців, це кількість транспорту. І зараз давно вже перезріла проблема розпрацювання нового генерального плану розвитку міста, який побудує місто майбутнього. Місто, яке буде розуміти, що світ йде до електрокарів. Місто, яке буде враховувати інтернет. Бо цього не було в минулому генеральному плані. Ще таких не тому було. Що це неможливо було передбачити. Зараз я не бачу тут взагалі роботи. Мільйони гривень тратяться на розробку проектної документації, а ВІЗ і нині там. І ми для того, щоб закрити ці діри, влада робить дуже просто. Вона спочатку будує, а потім ухвалює детальні плани території, яким легалізує незаконно. Ну, знаєте, це якби дуже неприйнятно, тому ми тримаємо на контролі ситуацію щодо детального плану оболоні. Ми викликали поліцію, ми зверталися до прокуратури. Яким чином вам відповідають зараз правоохоронні органи? Є певний термін, це було в кінці минулого року, в грудні. Так. Ще не вийшов термін законного часу на їхню відповідь. Угу. Зараз, на початку року, буде звіт начальника поліції в сесії Київської міської ради, і ми його разом з вами запитаємо, чи по зверненні депутатської комісії мешканців оболоні відкрито кримінальне провадження, хто сидить в Лук'янівському СІЗО, хто сидить в ІТТ, в кого заарештовані рахунки, щоб так не вийшло, як з паном Вицехівським, який спокійно набудував, трошки відсидів і тепер десь на Багамах відпочиває. Пане Юрію, чи може бути так, що потім після перевірки правоохоронних органів повністю виявиться, що насправді все законно і всі дати були зроблені вчасно? Чи є конкретні факти, в яких переконані, що це не так? Я ще раз значу, на жаль, комісія не має. Я би хотів би мати слідчі функції, і я би хотів би виносити вирок. Угу. Тому що коли я розумію, що ми кажемо судді, що це незаконний детальний план території, а суддя бачить перед собою обличчя американських президентів, які йому підсунув разом з хабарем, каже, що все законно, то інколи якось ти не розумієш, як можна рухати країну далі. Ну, я був автором терміну революції гідності, я зараз бачу абсолютне банкрутство всього, чого ми хотіли. Тобто відкат дуже повний. Якщо скажуть, що там немає порушень, немає підроблених підписів, то все одно цей детальний план території є незаконним, він не має права бути ухваленим, він не може бути ухваленим, тому що він суперечить генеральному плану 2020. Відповідно, або ці люди мають чекати, поки буде ухвалено новий генеральний план розвитку міста, де будуть передбачені оці їхні захцянки, або влада Києва мала би, як інші європейські влади, якщо щось збудовано всупереч рішенням, без рішень, воно має бути безжально знесено.
Такий досвід є в всіх європейських столицях. Хочу Віталію Квачку нагадати досвід колишнього міського голови Тбілісі Михайла Саакашвілі, який сів бульдозер і смугу прибережну біля моря, всі будинки зніс, тому що згідно законодавства вони незаконні. У нас, якщо сісти в бульдозер і доїхати з одного боку до Українки, з іншого боку до Вишгород і все зносити, можна спокійно, не дивлячись ні на що, тому що жодного законного права на ці вілли, перегородження берегів Дніпра немає. Ну, я вам скажу інший випадок. От я сьогодні, два роки, на останній комісії ми розглядаємо два роки питання, ну, смішне питання. Існує нелегальний притон, хостел, наркотики, проституція на території гаражно-будівельного кооперативу. Де саме? Вулиця Робітнича, 2А, гаражно-будівельний кооператив «Надія». Ну, до нас звертаються мешканці. З конкретними фактами. З конкретним зверненням. Так, так. І ми на основі цього звернення просимо поліцію з'ясувати, є там факт продажу наркотиків чи немає, є там факт незаконного проживання людей чи немає, є там проституція чи немає. Чи є такий введений в експлуатацію цей хостел? Взагалі, як на гаражі можна побудувати хостел, чи немає? Хто їх підключив до каналізації? Хто дав світло? Нічого не відбувається. От я сьогодні їду туди з виїзною робочою групою і бачу, що цей хостел стоїть прямо на тротуарі. Тобто люди вже не можуть нам навіть там пройти, тому що він перекриває дорогу. Бачу, що не тільки він там виріс, на території ГБК «Надія», на вулиці Робітничій, 2А, там, де мали бути людські гаражі, стоять ось такі капітальні трьохповерхові споруди, на яких написано хостел, магазин, кафе. Тобто ціла вулиця, цілий Шанхай в місті Києві, в Святошинському районі, ну, це не окраїна навіть, виріс цілий Шанхай, і жодна інстанція перевіряюча не побачила. І тому ми, наприклад, ми вже викликали і поліцію. Поліція ходила, казала, ну, у нас права немає. Чиновники кажуть, ми не можемо власника знайти. Ну, але якщо на тротуарі виросла трьохповерхова споруда, то можна її знести. То, на вашу думку, треба застосовувати радикальні дії? На мою думку, треба відновлювати закон. От для чого існує закон? Людство колись домовилося, що воно живе по закону. Якщо хтось брутально порушив закон, його треба відновити. Якщо б там ці магазини, СТО, якби вони мали дозвільні документи на землю чи на нерухому власність, тоді не можна зносити. Треба йти в суд. І з європейськими шляхами можна щось робити. Добре, яким чином зараз збираєтеся діяти, коли побачили на власні очі? Я думаю, що на наступну комісію ми викличемо всіх чиновників. І от я хочу запитати, чому я сьогодні поїхав і просто був в шоці, що таке можливо. Я навіть собі не уявляв, що замість гаражів ми бачимо торгівельний комплекс. Дрімтаун, умовно кажучи. І це я не перебільшую. Розмір з кілометр на проїжджій частині стоїть отак стіною. Суцільні будинки, двох-трьохповерхові. Я попробував сьогодні знайти голову цього ГБК. Ми щороку даємо знижки гаражно-будівельним кооперативам. Ми кажемо, там бідні кияни машини тримають. Те, що я сьогодні побачив, мене шокувало. Будемо викликати на комісію і ухвалювати рішення. Але ми депутатський корпус. Ми напрацьовуємо рішення, ухвалюємо рішення виключно щодо проєктів рішень і контролюємо їх. А виконувати їх має виконавчий орган влади. А в нас, на жаль, є певний управлінський, як би це так скромно назвати, певна управлінська недієздатність. Так, пане Юрію, ми продовжимо цю тему обов'язково. Дуже цікавий, до речі, приклад, який ви щойно зазначили. Будемо слідкувати за цією історією, дійсно, тому що не чула ще про цю ситуацію раніше. Давайте зараз подивимось невеличку рекламу, а продовжимо наше спілкування вже за кілька хвилин. Тож, будь ласка, залишайтеся з нами і не перемикайте. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії депутат Київської міської ради Юрій Сиротюк, голова депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тож, будь ласка, 223-0871. Ми запрошуємо вас за цим номером долучатися далі до нашої прямоефірної розмови, ставити ваші запитання з приводу життя у нашому місті. Отже, пане Юрію, продовжимо розмову. Ще на початку ми з вами коли почали говорити взагалі про перший проект рішення саме цієї сім'ї, ви зазначили про те, що це загальнопартійна ідея фракції «Свобода», і ви вже дуже багато років саме цю тему
піднімаєте. І таким чином я хочу запитати у вас, чи не здається вам, що ідея децентралізації, розподілення, як ми зараз говоримо в Києві, на районні центри, районні ради і навпаки конкретизація кожної ідеї на місці, трішки розходиться з цією думкою. Ми говоримо про те, що у всій країні і у всьому місті, ну, власне кажучи, має бути кожна конкретна невеличка місцинка, і в той же самий час ми говоримо про те, що у всій країні мають бути якісь конкретні загальні ідеї. От давайте з цього приводу поговоримо. Давайте про децентралізацію. Поговоримо про ідеї про децентралізацію. Так. Децентралізація – це ідея загальна. Це ідея, яка полягає, що громада має бути розпорядником коштів, функцій, всі, які на низу громади, має визначати сама... Максимально детально пояснюємо так, щоб всім було зрозуміло. Має визначати конкретно сама громада. Тобто так, це принцип субсидіарності, що не Київ визначає, умовно кажучи, не столиця, не Кабмін, не президент, не Верховна Рада визначає, що робити конкретній громаді, куди направляти кошти, як їх використовувати, в який колір будувати паркани. Тобто максимально віддати всі повноваження і фінанси на місця, де громада керує, де не чиновники, не державний чиновник, не вертикаль президента керує, а керує громада, механізм прямого волевиявлення. Ви знаєте, люди працюють краще на власній ініціативі, ніж з підпалки. Тому, тобто ті, хто живуть в цьому будинку, розумієте, як Совєтський Союз працював? Совєтський Союз працював таким чином, що треба в кожному селі поставити там в квадратно-гніздовий спосіб щось побудувати. А громада ж вона розуміє, де їй треба зараз дати гроші на будинок чи на дорогу. І це хороша, здорова ідея, європейська, невідворотна ідея. Інше питання, що в Україні ідеї розходяться з ділами, бо в Києві, наприклад, ми маємо пряме президентське правління. Ми маємо в Києві дуже обмежені функції місцевого самоврядування. У нас, по-перше, є в всіх містах керує міський голова і виконком ним утворений, і депутатська і сесія міської ради. В нас є міський голова, обраний людьми, але є, і він в той же час призначений президентом як голова КМДА. У нас більшість чиновників призначається Кабінетом міністрів. Так. В нас голова адміністрації всі безпосередньо призначаються президентом. І в нас місцеве самоврядування, ця децентралізація виражена дуже слабко, тому що в нас в будь-якому районі раніше були районні ради. І це передбачено законом України про місто-герой столицю. Це не треба було там говорити про децентралізацію. Це в законі, це в законі написано. Так. Більше того, це обіцянка всіх 5 політичних фракцій. Зараз їх, на жаль, є 6 уже. Ну, одна група, одна фракція отримала 94% тушок. Це безпрецедентна кількість тушок в Україні. Можна, я думаю, в світі. Я думаю, можна в Книгу рекордів Гіннеса заносити. Коли, ви сказали, на жаль, ви негативно ставитеся до цієї історії. Ну, і коли людина йде на вибори з одним гасом під однією політичною силою, а потім каже «до побачення виборцям, я тепер інша політична сила», то до тушкування треба негативно ставитися всім. Отже, так, ну, до іншої всі теми, політичні так. сили обіцяли місцеві ради. Ну, взагалі, я вважаю, що ми навіть маємо починати не з районних рад. Ми маємо починати з будинкових, вуличних, квартальних комітетів. Чому? Тому що люди в будинку краще знають, що їм потрібно, ніж навіть районна рада в районі міста Києва, де живе 300-500 тисяч людей. Далі має бути питаннями вулиці, має займатися вуличний комітет. Які дерева там треба посадити, як прибирати, з ким укласти угоду по вивезенню сміття і по обстриганню дерев. І так це має розвертатися до кварталу, до мікрорайону, де має бути максимально, в світі зараз працює максимальне пряме волевиявлення. Зараз це елементарно робити. Зараз в кожного є телефон зі сканером, вже ніхто нікого не обдурить. Вставляється відповідна програма, яка виключно працює з вами, з вашим обличчям або з вашим пальцем, і можна в будь-яку секунду запитати думку будь-якого громадянина. Так. Тобто прямі референдуми мали би бути, місцеві референдуми, місцеві ініціативи. В нас, і що... навіть ми казали про те, що можуть бути помасивні. Так? Тобто, в нас масив... квартальні можуть квартальні, бути, вуличні. Так. В нас що відбувається? В нас відбувається таким чином, що місцеве самоврядування зруйноване в часи Чернівецького, не відновлено, хоч ми всі обіцяли. І є депутати міської ради, їх є 120, і вони займаються загальноміськими справами. А на нижчому рівні, на рівні районів, бо ну, важко якісь старенькі бабусі доїхати до міської ради, на Хрещатик 36, простукатися в кабінет, щоб вирішити якісь маленькі питання. Їй набагато легше будинку, зробити це в своєму районі. Це вже набагато легше. Так, пане Юрію, і хочу... дивіться, всі обіцяли відновити місцеві ради. Замість 3 роки ми про це говоримо, але немає політичної волі в політичної партії, яка обіцяла країні децентралізацію. Хочу вам поставити ось відповідне питання. Так. На комісії вашій
сесії мало розглядатися питання протокольного доручення секретаря Київської міської ради щодо розподілу повноважень Київської міської ради, райрад та районних держадміністрацій. Тому що весь цей час дискусія з приводу того, хто ж які повноваження має, за що має відповідати. І, в принципі, Київська міська рада та райради тут зрозуміло, незрозумілим залишається саме розподілення повноважень райрад та райдержадміністрації. На вашу точку зору, за що має відповідати конкретно райдержадміністрація, а за що ті депутати, які будуть вибрані від району? Отже, на моє тверде переконання, на рівні районів не потрібні взагалі райдержадміністрації. Не потрібно президентові призначати людину в Деснянський район, яка буде дісницею президента і наглядати, що відбувається в Деснянському районі. Має бути створено, обрано депутатські, депутати мають обрати місцеву раду, районну раду. Районна рада повинна сформувати виконком. І виконавчий комітет, обраний людьми, буде виконувати функції і держави, і міста в значному районі. Тому що вказівки все одно йдуть зверху. По державній лінії там освіти – це вказівки міністерств. По бюджет весь розподіляється в Києві. Все одно загальноміський бюджет, все одно гроші діляться зверху. Ви повірте, ну, по-перше, чиновник, якого обрали люди, обрали якимось там займатися ЖКХ з району, він, по-перше, знає свій район. По-друге, він живе серед цих людей. Він мусить подобатися цим людям, комунікувати з цими людьми. Зараз що відбувається? Керівниками районів в Києві призначають людей з інших областей. Тобто чомусь президент думає, що людина, яка приїхала геть знає з якої області, краще розуміє, що в цьому районі. Та він має прожити в тому районі. От я живу в Деснянському районі з 99-го року. І я зрозумів, що мені треба було прожити, відчути, побачити, щоб зрозуміти, що таке цей район. Тому, на жаль, я думаю, що на місцях взагалі не мало би бути адміністрації. Що має бути на місцях? В принципі, в Києві цього взагалі не потрібно. Це мають бути виконкоми районних рад і мають бути районні ради. Єдине, що в чому є проблема по всій Україні, що має бути той, хто наглядає за дотриманням закону. Раніше це був прокурор. Якщо рішення ухвалює якесь не таке рішення місцева рада, то прокурор, прокурор накладав вето. І якщо двічі ухвалювалося рішення, подавалося це вето, то мали право розпустити. Така, ну, в світі є така модель, там прокурори її виконують цю функцію. Тобто в даному випадку представник президента має бути виключно для чого? Президент, хто в нас є? Гарант дотримання Конституції. Тобто тому, слідкувати. Тому в районі має бути одна людина, яка слідкує виключно за дотриманням Конституції. Тому що злочинністю займається поліція, антикорупційними розслідами займаються нові антикорупційні органи. І купу чиновників, які обслуговують того чиновника, призначеним президентом, це зайва трата грошей. Почули, тому, на мою думку, при наступних виборах ми мали би говорити, але це вносити треба зміни в закони, про те, що на рівні Києва не потрібно в районах призначати голів адміністрації від президента. Це мають бути виконком обрані людьми. Так, почули вашу думку, пане Юрію. Дуже дякую. Давайте послухаємо запитання. Добрий день. Добрий день, Катерина. 49-й округ, бывший комсомольський масив, тепер північно-броварський масив. От якраз насчет избирательної кампанії. Дело в том, що благодаря очень умному виборчому закону я осталась без депутата Київради, без денег и без всего. Благодаря умному. А про другое у нас возникли вопросы с газом. Дело в том, что наш массив Пивничного Броварский полностью на газовых плитах. И сейчас был поднят тариф с 28 гривен на одного человека на 84 гривны. В 3,5 раза был поднят тариф. Субсидии были не подняты. Непонятно, что с газом делается. И что это представителя коммунальной комиссии не было. Поэтому вопрос будет адресован к вам. Что такое происходит с газом? Почему подняты тарифы и не подняты в 3 раза субсидии? Вот ответьте на этот вопрос. Дуже дякуємо вам, пані Катерино, за таке запитання. Я ще раз хочу всім, хто зараз дивиться наш прямий ефір, нагадати, що ви можете прямо зараз зателефонувати і поставити ваше власне питання з приводу життя у місті за номером телефону 223-0981. Долучайтеся. Прошу. Ну, я хочу, по-перше, пані Катерино, вам подякувати за вашу громадянську позицію, що ви 3 роки всій державі і Києву кажете, що виборчий закон, який діє зараз по місцевому самоврядуванні, є недолугий, бо є округи, які опинилися без депутатів. А є округи, на яких є 3 депутати.
З іншого боку, я розумію, що ви хотіли би мати свого представника, це все законно. І таке виборче законодавство, на жаль, таким чином сформульоване, що так сформувало. З іншого боку, гроші діляться рівномірно. Єдине, що деякі депутати на свої округи можуть там більше грошей на лавочки, на щось потратити. Тут значної диференціації немає. Хоча і ми відчуваємо дискримінацію, ми маємо депутатів по округах, але влада більше працює зі своїми депутатами, виділяє гроші на мільйони на своїх депутатів і ображає виборців, які на наших округах, тому що ми опозиційна фракція. Щодо газу. Ми зверталися в кінці минулого року з заявою про неприпустимість підняття цін на газ для населення. Зараз держава діє на вимогу Міжнародного валютного фонду, який каже, що вимоги ціна на газ має бути для промисловості і для населення бути однаковою. В Україні довший час населення мало пільгові ціни на газ. І це було, на мою думку, обґрунтовано, тому що Україна добуває власних 18 мільярдів кубометрів газу. Собівартість цього газу раза в три дешевша, ніж той, який ми купуємо в Росії, чи купуємо в Росії на західному чи на східному кордоні, це все одно російський кордон, чи через реверс, чи напряму купуємо з Росії. І ми казали, що оскільки ми видобуваємо газ внутрішнього видобування і надра, і вся власність надра і власністю народу, виходячи з матеріального стану народу, ми маємо продавати на потреби людей газ за ціною собівартості, враховуючи там якісь невеликі заробітки. Це звернення було. На жаль, уряд йде тою лінією на вимогу Міжнародного валютного фонду, що ціна на газ для олігарха Ахметова і ціна на газ для бабці, яка живе на 700 гривень чи на 1400 гривень в Києві, має бути однаковою. Враховуючи те, що в нас страшні втрати в енергощадності, що будинки не отеплені, що ця система теплопостачання, водопостачання функціонує недобре, то підняти зараз ціни на газ – це значить проекти людей на загибель. Тобто люди і жодні, ну не на загибель, а на, як мінімум на зубожіння, слово, яке зараз таке дуже популярне. Тому ми думаємо, що все-таки після Революції Гідності влада мала би виконувати вимогу Майдану. І поки ми не підняли, піднімати ціни можна, піднімаючи рівень економічного життя. Угу. Тобто буханка хліба може коштувати, є індекс Бікмака. Ви знаєте, що Бікмак в кожній країні коштує по-різному. Бікмак в Європі коштує одну ціну, в Україні набагато дешевше. Угу. Тому що навіть американці, які тут заробляють на нас, розуміють, що українець може заплатити за цю булочку втричі менше, ніж американець. От я вважаю, що в газі таке саме має бути річ. Є питання, які не є бізнесом. От ми, наприклад, говорили про привіз в Київ по 8 гривень. Угу. І я б казав, що перевезення в усіх європейських містах – це соціальна функція, це не заробіток. Він може бути як в ризі. Тобто ви маєте на увазі, що місто надає цю послугу? Місто надає цю послугу на пільгових умовах, навіть втрачаючи для себе. По газу. Зараз є, я думаю, що Міжнародний валютний фонд тисне на Україну і вимагає зрівняти ціни для звичайних покупців з цінами для промисловості, ми Міжнародному валютному фонду маємо показувати прожитковий мінімум українця і пояснювати, що українець не може платити більше, ніж він заробляє. Тобто за фактичним обґрунтуванням. І тому ми робили відповідне звернення. Більше того, газові компанії, які володіють, більшість облгазів – це компанії Фірташа. І зараз вони зумисно використовують ситуацію, коли присувають завищені платіжки. І ми зараз знаємо реакцію на НАК «Нафтогазу», коли людям прийшли божевільні платіжки за ціни за газ за будинки. Тому що колишня партія регіонів окріплася, опозиційний блок, вони хочуть таким чином викликати збурення, викликати нелюбов до влади і на гаслах, що вони повернуть ціни до нормальних, прийти до вибори. Ну, так би мовити, як вибори. Кажуть в народі, тут все елемент, під вибори. Так. Елемент політичної гри, бо почалися президентські вибори в Україні. Абсолютно вірно. Ну, я думаю, що всі українці, не тільки кияни, але всі українці, які бачать надписи на бікбордах, також можуть це зрозуміти. Але все ж таки від загального до практичного, пане Юрію, депутати найчастіше, коли чують подібні питання, депутати саме місцевих рад, кажуть про те, що рекомендують киянам встановлювати, власне кажучи, газові лічильники для того, щоб було максимально чесно і не проходили загальні суми за ті куби, які зараз нараховуються. Ви радите? Чи ви вважаєте, що це тимчасово і після виборів все буде знижено, і не потрібно зараз збирати кошти, витрачатися на газові лічильники в кожну квартиру чи там на будинку? Розкажіть. Совєтський Союз знищив ВПК, військово-промисловий комплекс. Совєтський Союз не витягнув будівництво танків і розпався. Україну може знищити ЖКХ.
На жаль, ми бачимо, що держава не впорюється з ситуацією в житлово-комунальному господарстві, і держава робить дуже мудро для себе і не мудро для людей. Вона перекидає всі функції на місця. Раніше, каже, був ЖЕК, тепер от у вас ОСББ, самі займаються своїм будинком. Угу. Самі шукаєте гроші, ремонтуєте. В цьому є доля правди, тому що комунізму не буде. Ніхто ні закон нічого робити не буде. Мешканці будинку вміють самоорганізуватися і навчитися спільно щось робити. Це перший пункт іншого боку, цієї децентралізації, про кого говорили. Лічильники так. мають бути встановлені обов'язково, бо несправедливо, коли хтось, умовно кажучи, воду відкрив кран і поїхав на місяць у відрядження, і вода та тече, а хтось ощадливо закриває, економить, а платять однаково, бо в них немає лічильників. Угу. Лічильники мають бути встановлені усіх. І люди мають все-таки зрозуміти, що треба вчитися економити і жити по мірі своїх можливостей. Але будинкові лічильники треба встановлювати за кошт міста. Але ще раз повернуся до тієї ситуації. В нових будинках, які є сучасні, утеплені, в яких є горизонтальна розв'язка, там ти можеш економити на газі, і це буде ефективно, на теплі. Так. І це ефективно. В старих хрущовках, в старих чешках, які є страшенно енерговтратними, не можна кидати людей на призволяще. Місто повинно надавати максимальні безпроцентні кредити для утеплення, для заміни вікон, для заміни комунікації, для заміни старих батарей. Угу. І тільки тоді вимагати платити по-повному. Тому що якщо зараз людей лишити наодинці в цій сталінці чи хрущовці, то скільки вона лічильників вона не поставила, з її вікнами, з її втратами, вона все одно буде платити будинку, набагато так. більше. І це можна перевірити. Можна перевірити в сучасних будинках, коли багато хто каже, що я прикрив собі газ, я прикрив тепло, я мінімально використовую світло, і вони платять дрібні гроші, а люди, які живуть в хрущовках без тепла, вони все одно платять величезні гроші, тому що втрати йдуть величезні. Тут держава має займати солідарну позицію, і це моя приватна думка. Спочатку провести заходи енергоефективності, там, я ще раз скажу, замінити вікна, поставити будинковий лічильник. Так, написано, знаєте, що відбувається? Нема будинкового лічильника, і ще частина, десь 40% цієї, наприклад, теплоти втрачається по дорозі. І це списують на мешканців того будинку. Але ми ж за це не відповідаємо. Тому місто має встановити за свій кошт загальнобудинкові лічильники. Місто має дати максимально сприятливі пільгові умови для енергоощадливості. І, можливо, місто має так само допомогти купити ті лічильники. Якщо людина є якби соціально незахищеною, то місто має їй дати в безпроцентний пільговий кредит на встановлення цього лічильника. Це обов'язково. Так. Почули, пане Юрію, дуже дякую. Ще є до вас запитання. Добрий день. Добрий день. Пане, можна говорити? Так, говоріть, будь ласка. Пане Юрі, я вам відкрию дуже такий, може, великий секрет, що для сьогоднішніх нас киян, пенсіонерів, дуже гарно вели в тролейбусі, поставили оці такі, ну, таксофончики, які прикладати повинні. І ви представляєте, заходиш у тролейбус, пенсіонер і киянин, і цю карточку тягне, контролери говорять, прикладайте, ця карточка падає, таке це є. Що це таке? Люди добрі, я просто удивляюся. Дивіться, ми навіть не можемо навести парковки на цьому, на стоянках. Пане Юрій, ви може не їздите, але я сьогодні бачив, люди, того рука трясеться, те й випадає. І ще одне, дуже, пане Юрій, я вас дуже прошу, ви киянин, ви дуже в це... Дивіться, 38-й маршрут, запишіть, будь ласка, там є такий бортовий номер 1362. Там такий храм водій працює, що страшне діло, в його жести дуля і середній палець. Це хамло, вибачте, що я це повторяю в цьому ефірі, але якщо ви в цей тролейбусний парк перезвоните і побалакайте самі, я звертався і на гарячу лінію, і в КМДА, і так далі, і тому подібне. Пане Юрій, я тільки на вас надіюсь. Почули, дуже дякуємо. До речі, дуже дивно, насправді, що жодної реакції не було, тому що маршрутне таксі – це одне, все ж таки комунальний транспорт – це та сфера, на яку можна впливати, тому повинні були вам адекватно якраз і правильно відповісти. Перезвоню сьогодні керівнику департаменту транспорту і запитаю, бо ситуація склалася на маршруті 1362, тому що ви знаєте, що вічливість вона нічого не коштує, але вартує дуже багато. І я думаю, що так, усмішка від водія вона подарує настрій
і пасажиру, і водію. А якщо конфлікт, то він дві сторони залишаться незадоволені, цьому водієві ще їздити на маршруті. Так, тепер щодо валідаторів в громадському транспорті. Ми вимагали всі громади, і Кличко обіцяв, що буде єдиний електронний квиток, яким будь-який містянин зможе користуватися, їздячи в громадському транспорті. І це дозволить, по-перше, побачити реальну кількість пільговиків, зафіксувати кожен проїзд. Б. Дозволить, забере гроші, те, що називається в народі кешем. Не треба буде бабці ходити з сумкою і щось видавати, тому що будь-хто на телефоні може встановити програмку і сплатити за, сплатити за свій проїзд. Угу. Місто бачить всі кошти. Кошти є прозорими. Тобто тепер будуть це, на пільгові це є вимога міста. Інше питання, що валідатори, які вставлені в метро, наскільки мені відомо, є не працюючими, раз. Друге, з них, вони подаровані містом, здається, чи Фінляндією, це дуже хороші пристрої. Там стерте програмне забезпечення. Є спроба завести через офшорну компанію фірму, яка нібито хоче укласти угоду з Київпартнерсервісом, використовуючи одну з криптовалют, збирати кошти киян і потім частину цих коштів повертати. Тобто в нас, знаєте, все робиться якби не так, якби воно мало бути. Що стосується пенсіонерів, то дивне це питання. Пенсіонери мають у нас пільговий проїзд, пенсійне посвідчення чи картка киянина є якби підставою здійснення пільгового проїзду і може вже ці валідатори. Я користуюся, до речі, громадським транспортом, їжджу з Лісової або 33-м автобусом, або 241-ю маршруткою, якщо їду через Мілютенка, якщо їду через Кубанську Україну вулицю, то 240-ю. Склалася ситуація, наприклад, що мені з Лісової вигідніше їхати приватним транспортом, бо проїзд, ціна проїзду в маршрутці 5 гривень до метро. Ціна автобусу 8 гривень, і в автобусі їздять виключно пільговики. І це ще одне питання, що піднявши ціну проїзд вдвічі, ми зробили в два рази збитковішими комунальний транспорт. Але залишили соціальну функцію. Отже, з приводу того, що все ж таки електронний квиток на вимогу і депутатської фракції «Свобода» так само встановлений. Електронний квиток має бути, він ще не запрацював. Я перевірю, сьогодні я не їхав громадським транспортом, їхав маршруткою і їхав в метро. Я ще не бачив, чи ці валідатори працюють, але наскільки мені відомо, вони ще не запущені. Ну і, шановний пане, ну, повірте, треба звикати, це все дорожче, хоча я вважаю, що для певної категорії людей, для людей старшого покоління, для пільговиків, можливо, треба створити таку систему, щоб вони не боялися, бо це нам легко звикати до гаджетів. А якійсь старшій людині купити чи якийсь гаджет, чи електронну карточку, підносити, там треба ж вибирати, за що ти платиш. Я думаю, все-таки треба так зробити, щоб на початках, чи була детальна інструкція, ну, щоб не створювати супердискомфорту для всіх, так, хто користується транспортом. Я переконана, що коли будуть вже повністю запускатися всі ці валідатори і потрібно буде саме електронною карткою сплачувати, буде дуже детальна інструкція, тому що дійсно ми розуміємо, що незручності, скоріш за все, будуть і нерозуміння в перший час. Однак, дійсно, це вимога міста. Я вам скажу, шановні телеглядачі, приклад такий. Ми нещодавно були з відрядженням в Мадриді, їздили вивчати, як бореться з корупцією в Іспанії. І там настільки складна система купівлі квитка в метро, що біля стоять люди, спеціально навчені. Нема касира, який продає квитки, але стоять люди, які пояснюють, як на який маршрут купити, тому що навіть іспанці не можуть розібратися. І це приклад негативний, що настільки сучасно, технологічно намагалося зробити, що і самі не розуміють, що стоять людина, яка стоїть радить. Тому на початках, напевно, що кондукторам варто було б виконувати цю функцію. Так, швиденько слухаємо. Добрий день. Слухаємо ваше запитання. Так, не дочекалися. Якщо запитання, яке ви хотіли поставити, пане Юрію, для вас важливим є, прямо зараз на ваших екранах адреса приймання, також номер телефону, обов'язково зателефонуйте, поставте його. Пане Юрію, залишається у нас буквально 2 хвилини. Зараз розглядається активно питання щодо забезпечення закладів освіти фізичною охороною та відеоспостереженням. Ваша думка, за чи проти? Все, що підвищить безпеку наших дітей, наших батьків, наших містян, за 2 руками. Тепер щодо реалізації цього проєкту. За бюджетний кошт. Щодо реалізації цього проєкту. Ми розглядали це питання на комісії, і ми вимагали давно це зробити, але ми вважаємо, що є 3 етапи підвищення безпеки наших громадян і дітей в школі. Угу. Встановлення камер
На вулицях в Києві встановлено близько 6 тисяч камер. Хочу сказати, що в Мадриді їх і 2 тисячі, які забезпечують безпеку міста і забезпечують функціонал для міста. В нас були встановлені камери в школах, їх віддали на баланс шкіл, камери багато покрали, і ця система не до кінця працює, її треба допрацювати. Перше діло – це камера. Друге діло – комісія вимагала вже 2 роки встановлення тривожної кнопки. Тобто кнопки, після натискання якої за найкоротший період патрульна поліція, інші служби могли б приїхати і врегулювати торгівельний кошт. І третє, в кінці року бюджетом профінансовано муніципальну варту, вона є в кожному районі. І я вважаю, що ми повинні почати цей експеримент з охорони наших дітей в садочках і школах, створення мобільних груп. Тобто вони мають мати так само якби додатки. Є камера встановлена, є тривожна кнопка. Тільки поступає сигнал з камери або з тривожної кнопки про будь-яку небезпеку. Одразу муніципальна варта реагує. Одразу має приїхати муніципальна варта або поліція, якщо вона буде ближче. Це так, ми ж розуміємо, що це потрібно 3-5 хвилин. Бо якщо це довше, нікого не потрібно. Що стосується заведення фізичної охорони в школи, в кожну школу постійно, то треба зважити, чи вистачить в міста грошей раз, і чи це не буде черговою кормушкою для когось, хто заведе свою охоронну фірму, і ця охоронна фірма буде доїти з бюджету гроші. Ми – найбідніша країна в Європі. Бюджет Києва є величезний, 55 мільярдів гривень, майже 2 мільярди доларів, але не безмежний. І гроші потрібно витрачати розумно, і хороші пропозиції мають бути чітко прораховані. Але я не бачу жодної підстави не запустити вже з початку цього року мобільні групи по охороні шкіл, які будуть зв'язані з тривожною кнопкою і з камерою. Дуже дякую вам за вашу думку і дуже дякую вам за розмову. Дякую, що сьогодні завітали до нас. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії був голова депутатської фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Юрій Сиротюк. Вам дякую за те, що долучалися, а у прямому ефірі побачимося вже у понеділок, як завжди, о 15:10. Тож залишайтеся на телеканалі «Київ» і до зустрічі.